Тренування довжиною в рік не було даремним. За півтори місяці подільським тхеквондистам вдалося гідно виступити на 4 міжнародних змаганнях. Подготовка шла, в принципі, весь 2014 год. Запланировали такое турне – Греция, Арабские Эмираты и Турция, которые охватили 4 международных старта. Это 3 этапа Кубка мира и 1 чемпионат Европы среди клубов, на которых мы завоевали 8 медалей. 8 медалей, в принципе, хороший результат. Я, если честно, на этот результат и не рассчитывал до такой степени, но показали хорошую степень подготовки и волю к победе. Найкращих спортсменів на цих змаганнях відбирали для участі у чемпіонаті Європи. Ответственно готовились к этим ответственным стартам для того, чтобы не просто получить результат, а это как первый этап подготовки кадетов к чемпионату Европы и мира. Взрослых – это Чайка Сергей и Баранова Александра к Олимпийскому чемпионату Европы, который состоится в Нальчике в апреле месяце. И потом, естественно, самый основной старт у нас – это чемпионат мира в мае месяце. Увійти до когорти лідерів на кожному з 4 змагань вдалося Олегу Маматову. В Греції я зайняв 3 місце на етапі Кубку світу. В Арабських Еміратах я зайняв 2 місце. І на чемпіонаті Європи також 3 місце, і на Turkish Open теж 3 місце. Вдало виступила і Любава Ільчик. Я змагалася у світовому турнірі G1 світового класу, де в мене було 3 поєдинки. Перший поєдинок був у мене з спортсменкою з Болгарії, другий поєдинок у мене був зі спортсменкою з Казахстану, і бій, і фінальний бій у мене був з спортсменкою з Голландії, де я, на жаль, програла, але здобула срібло. А золото здобув Дмитро Мищук. Був я в Еміратах, виступав я на змаганнях Фуджейра Опен, золото зайняв і ще де. В Турції Опен був. Turkish Open, Європа і Греція, і все. Декілька спортсменів уперше відвідали міжнародні змагання. Ці змагання були якби дуже тяжкими для мене, як це в Греції мої перші змагання, перший виїзд за кордон. Потім йшли Емірати, підготовчі збори і змагання Fujairah Open, ось, звісно, медаль срібна з них. І далі йшла Турція, Turkish Open, звичайні змагання, ось. Медаль учасника, на жаль, я там зайняв тільки 5 місце. І чемпіонат Європи клубний, і ось, звісно, медаль. Це було такі мої перші змагання за кордоном. Я здобув таку медаль учасника змагань етапу Кубку світу Turkish Open. Ярослава Іщенко, Юлія Васильєв для інформаційного випуску.